Слава нації, пані та панове! Я рада, що ми знову з вами. І передусім моя щира подяка вам за підтримку нашого проєкту, за те, що ви уможливлюєте своїми пожертвами здійснювати нашу роботу. Всіх, хто хоче підтримати наш проєкт, можуть знайти картку Монобанку під відео кожного гену українців і на каналі НТА, і на моєму YouTube-каналі. Отже, до праці! У кожного свій фронт. У нас фронт інтелектуально-інформаційний. І ми будемо його тримати до того часу, поки захоче небо. Сьогодні говоримо про постать дуже складну. Про постать, на мою думку, вкрай негативну. Я обрала цю постать, власне, для того, щоб струшувати сучасних українських підручників, передусім з риторики, філософії, культури і іншої гуманітаристики, неправильне трактування цього героя. Цього героя, який у нашій історії відіграв катастрофічну роль, власне, за його вчинки ми розплачуємося і нині. Натомість у більшості наших підручників ви будете читати про нього як видатного ритора, письменника, філософа, математика, політичного діяча, релігійного діяча. Натомість я у цій студії зриватиму з нього усі ці ризи, які абсолютно викривлюють справжню суть цього чоловіка. Отже, героєм сьогоднішньої студії є, як це зазвичай відомо, ректор Києво-Могилянської академії Феофан Прокопович. Феофан Прокопович – це насправді ідеологічний творець Московської імперії. Це автор назви сучасної держави Росія. Саме він Петру І подарував грецький варіант назви Русь для ідентифікації новоспеченого імператора і новоспеченої Московської імперії після того, коли ми з вами програли Полтавську битву. Ось це і є найосновніше і стрижневе у долі цього чоловіка, з якого пишуть ікону і дуже позитивну постать. Ми ж будемо говорити про правду. І тільки фактами, і завдяки фактам ми нарешті зрозуміємо, як мало бути просто інтелектуалом, як важливо, аби твоя інтелектуальність працювала на силу твоєї держави, а не на силу твого ворога, як це зробив Феофан Прокопович. Отже, ми мандруємо сьогодні з вами до половини 17-го і першої чверти 18-го століття. Хронологічні межі життя Феофана Прокоповича, цього многопишущого слабодуха, як казав свого часу Іван Франко, це 18 червня 1677 рік, за іншими даними, або навіть 1681 рік, Київ, народилося оце таке нещастя саме у Києві. І смерть його ми у вересні цю студію пишемо, і, можливо, ви у вересні її почуєте, 19 вересня 1736 року, де? На батьківщині нашого ворога у Санкт-Петербурзі. Наголошу ще раз, богослов, філософ, письменник, математик, перекладач, публіцист, ритор, ректор Києво-Могилянської академії 710-716 рік, архієпископ Псковсько-Великолуцький, Наварський 718-25, Великоновгородський. Підсумовую, творець фатальної долі України, ідеолог московського імперіалізму і державної націоналізації церкви, отако взяв і злив церкву Петрові. За 30 срібляників, кажуть, це умовно, бо багатства його були неосяжні, продав нашу назву Петру І. Тому, коли ми кажемо, що Петро І з 1721 року почав вживати назву не Московське князівство чи царство, а Росія, то заслуга в цьому не Петра. Заслуга в цьому, власне, цього звироднілого українця Феофана Прокоповича. Усього-навсього 56 років земного шляху, а стільки страшної шкоди для своєї держави. І ми і досі
За 286 років від його кончини ціною життів найкращих синів і дочок України вириваємося з закривавлені із цих лабет Петра, в які вклав Україну цей основний ідеолог імперії Московської, киянин Феофан Прокопович. Валерій Шевчук – один із найяскравіших дослідників цієї передмодерної доби, рівних йому нема в тому, так висловився про Феофана Прокоповича. Перед нами викінчений, навіть класичний, тип митця та мислителя-кар'єриста, який не гребував засобами для досягнення власних цілей, у все вкладаючи не так суспільні, як приватні інтереси. І саме це і стало головним двигуном його діяльності. Панове, якщо би ці корисливі цілі реально працювали на його кар'єру, та най би собі хлоп ту кар'єру робив. Але коли його кар'єрні поривання кинули нашу з вами святу країну у пащеку звіра Петровського, то, вибачте, ми маємо навчитися хоч би вже у 21 столітті дати належну оцінку цьому юді передмодерного часу і проаналізувати його життєвий шлях, щоб знати, як розум, сильний розум може служити сатані і скільки сьогодні є таких розумів, що працюють на зло. Тому не випадково кажуть, що мені з твого розуму, як у них немає ні крихти любові. Любові до своєї землі, любові до своєї родини, любові до найближчих. Коли все має за свою основу тільки корисливий інтерес. Ось про таку постать сьогодні треба конче говорити, щоб розуміти, що у нашій історії було всяке. І ген українців також різний. На екран, до речі, ще одна цитата, дуже стисла, це вже від сучасного історика, від сучасного дослідника з життєпису Феофана Прокоповича. Тішуся, що з'являються статті притомні на тлі вихваляння його як ритора, ректора Києво-Могилянської академії, автора там про того, який читав Джордано Бруно, Кампанеллу і все решту, Декарта, він такий просвічений дуже. Так от, є ще така класна думка. Не було такої ініціативи Петра, яку Прокопович не зумів би виправдати в своїх проповідях. Чи не накладається це на сучасну політику? У нас є такі політики, політехнологи яких знаходять найрізноманітніші способи, аби виправдати їхню зраду, аби виправдати їхнє нікчемство, аби виправдати їхні колосальні помилки. Нічого не змінюється. Ну так для того, щоб змінювалося, треба подивитися в історію і зрозуміти, які тяжкі наслідки після цього Феофана Прокоповича ми сьогодні маємо. На екран покажемо вам його праці. І ви побачите, що серед тих його праці значна частина присвячена катові України. І це пише українець ці праці, які він присвячує катові України. Звісно, що він є автором історичної знаменитої драми, першої історичної трагікомедії «Володимир», 1705 рік. Ця трагікомедія присвячена Іванові Мазепі, ось як цікаво, від Івана Мазепи, від служіння Мазепі до зради і служіння Петру. Далі «De arte poetica», тобто він був майстер з засадничих курсів, які читали в Києво-Могилянці, це курс поетики і курс риторики. Звісно, що ці курси писані зовсім не українською мовою, а писані латинською мовою. Далі зверніть увагу нижче, скільки праць присвячено Петру І. «Правда волі монаршей», «О смерті Петра Великого», це була велика трагедія для Феофана Прокоповича, звичайно. «Слово на похвалу імператора Петра Великого», «Правда волі монаршей в оприділенні наслідника держави своєї уставом державнішого государя нашого Петра Великого». Це все читаєш і просто завмираєш від того. Ми за це все сьогодні платимо. Ми платимо за зраду наших попередників, яких ми ще й досі не здатні належно оцінити і виставити їхнє життя у потрібній оптиці. Поза тим, звісно, скажемо, що його праці, які торкаються теології, фізики, філософії, математики, астрономії, логіки, науку про державу і право, треба вивчати, треба студіювати, треба аналізувати. А сучасні підручники з риторики, які пишуть про нього як найпотужнішого ритора, обов'язково мають зазначати, що це ритор-зрадник, що він силою свого слова працював на українську
українського ворога, що слово буває темне і слово буває світле. І в цьому треба вміти орієнтуватися. І в історичних дорогах, зокрема. 79-го року в Києві вийшов тритомник лекцій з риторики, логіки, фізики, математики і етики, які читав Феофан Прокопович Києво-Могилянський. Академії, я пригадую, як спрагло, я його читала у 80-ті роки, мало знаючи щось про справжнє життя Феофана Прокоповича. Як я тішилася, що мій святий брат приніс до хати ось цей тритомовик, бо це українець, бо це ректор Києво-Могилянської академії, тобто колосально неправильна оптика на сприйнятті історичних реалій. Крім того, він ще й був автором букваря, за яким багато десятиліть, зверніть увагу, вчилися хто? Вчилися українці, вчилися московити, вчилися білоруси, вчилися грузини, вчилися молдавани і вчилися болгари. Що їх всіх об'єднувало? Їх всіх об'єднувало православ'є. Але все це православ'є було московського розливу. Отже, це є кривослав'є. Далі у Сербії видано навіть перше учення отрокам. Вони його видавали 7 разів. І це учення було засадничою книгою. Можливо, на сербів це вплинуло і досі так, що нещодавно президент Сербії, не можу задати його прізвище, здається, на Вигучич, чи як він там, сказав, що Сербія не буде доєднуватися до санкцій проти Московії, тому що Московія не посягала на територіальний суверенітет Сербії. Ну, ось, очевидно, з цього історичного джерела цей президент черпає інформацію про те, якою має бути держава і якою має бути міжнародна політика. Бо, на думку Феофана Прокоповича, державна міжнародна політика має полягати у знищенні України. Отже, курс теології Прокоповича було опубліковано латинською в Кенінсберзі в 70-му роках у 3 томах, так само в Лейпцигу в 6 томах, звісно, що і в перекладі московською мовою у 18 столітті. Далі його твори видавали українською, книжна українська. Я сумніваюся, я не вірю в це. Це треба ще уважно вивчити, чи це реально була книжна українська, чи це все-таки була церковнослов'янщина. Латинська, російська, німецька, англійська, французька, шведська і іншими мовами. Словом, як казав Іван Франко, «много пишущий слабодух». Отже, звідки ти се такий взяв, що так брутально зрадив Україну і так дико служив Петру Першому, а потім всім наступникам Петра Першого? Бо всім він їм служив і долучився до того, щоб вони сідали на трон після смерти цього тирана. Отже, народився в Києві. В родині бідного крамаря Церейського. Цікаво, що така за етнічність була у цього крамаря Церейського. Я щойно тепер над тим задумалася. Треба би було дослідити. Батьки померли, і опікунство над ним взяв дядько по матері, який називався Феофан Прокопович. Тобто, як ви вже здогадалися, що ось цей хлопчик, який народився в цій родині, потім взяв собі і ім'я, і прізвище свого дядька Феофан Прокопович, а насправді він син крамаря Церейського. А хто такий той крамар, цього я не знаю. Отже, став він цей дядько, його був намісником Київського братського Богоявленського монастиря і був професором і ректором Києво-Могилянського колегіуму, який ніколи, наголошую на тому, ніколи не був центром української освіти, а завжди був центром чужої освіти, завжди мав ксенофільську орієнтацію, як не церковно-слов'янську і грецьку, то польсько-латинську, як це, зокрема, сталося за часів Петра Могили. Отже, закінчивши академію і початкову школу при цьому монастиреві, Єле Азар, так він називався, став студентом Києво-Могилянського колегіуму, який ви, власне, бачили щойно перед собою. І звісно, що він там був одним з найкращих учнів. От це треба уважати. Найкращий розумом – це ще не найкращий людиною. І не найкращий світоглядом і переконаннями. Він дуже добре опанував церковнослов'янську, грецьку, латинську мову. Він завжди перемагав у наукових дискусіях. Після смерти дядька Феофана Прокоповича його наставником став дуже
дуже популярний на той час чоловік, також кар'єрист, у ієрархії тодішнього часу дуже високо, а саме київський митрополит Варлам Ясинський. Якби ж то знав Варлам Ясинський, кого він виплекував і кого він формував. 98-го року, закінчивши цю Києво-Могилянську колегію, він вступає до Володимир-Волинського. Увага, це дуже цікаво, греко-католицького колегіуму. Тобто він практично стає уніатом і живе не просто де-небудь. Він живе у Василіянському монастиреві, а Василіяни і ще й досі є вертикаллю Української греко-католицької церкви. Там він, звісно, приймає греко-католицизм, а йому яка різниця? А яка йому різниця? Скільки у нас сьогодні таких, що яка різниця? І в плані політичному, і в плані екзистенційному також. Він приймає греко-католицизм і постригається в чинці вже під легшим іменем, як Єлеазар, під іменем Єлисей. Греко-католицький Володимир-Волинський єпископ Заленський зауважив на виняткових здібностях цього юнака і відправляє його вчитися до Риму, а саме до папської грецької колегії святого Атанасія в Римі. З якою метою? Ну, з метою поширення католицтва серед прихильників православ'я, східного православ'я. В Римі він користується Ватиканською бібліотекою, в Римі перед ним відкриваються праці Томазо Кампанелли, Галілео Галілея, Джордано Бруно, Миколая Коперника. Тобто він лише поглиблює свій колосальний інтелектуалізм, уже набутий і подарований йому від природи. Але через скандал він не закінчує ці курси. 28 жовтня 701 року залишає Рим, чим чекує прекрасно собі Францію, Швейцарію, Німеччину, з цікавістю досліджує реформаторство, це дуже важливо, потім в ухваленні рішень на користь Петра, ухвалює реформаторство у місті Гали в Прусському королівстві. І повертається куди? До православ'я. Падає на коліна перед православ'ям, зрікається елементарно, яка ж йому різниця, зрікається унії, тобто греко-католицтва, постригається вже тепер під іншим іменем, словом, фантастичні ідеологічні кульбіти, які свідчать про поразку людини у всьому. Тобто цей Єлисей вже стає Феофаном. Так він стає Феофаном Прокоповичем. І повертається куди? До Почаївського монастиря, до того монастиря, де ми з вами нещодавно спостерігали орду всередині нашої країни, яку наша влада не здатна зупинити. Що ж відбувається далі? А далі в 705 році його вже запрошують як викладача до Києво-Могилянського колегіуму, де він читає риторику, поетику і філософію, а також укладає ці курси. І пише, дуже важливий для історії української літератури, це справді дуже важливо, для історії української літератури трагікомедію «Володимир», про що я вам вже сказала. І не випадково Володимира він присвячує його величності Мазепі. Можливо, ми про Мазепу зробимо з вами ген українців найближчим часом, хоч величі особистості є. Водночас він виголошує дуже потужні, бо словом він володів колосально, богословсько-філософські проповіді, завдяки яким привертає увагу московських чиновників. А саме Дмитра Голіціна і Олександра Менщикова. Себто він вже був в полі зору нашого окупанта і колонізатора. І ось запитує свого часу ці полювальники на українську душу питають, кого ми можемо завербувати з тих українців, аби вони служили Москві. І цю цитату ми можемо з вами побачити. Про недостачу національної свідомості в Прокоповича в тім часі маємо цікаве свідоцтво. Коли на початку 709 року запитав цар Петро, чи нема між ченцями братського монастиря, якого підозріння, відповів князь Голіцин, що він у цілім Києві знайшов одного чоловіка, а саме префекта з братського монастиря, себто Теофана, котрий ласкавий до москалів. Боже, як приємно це читати. Що знайшли тільки одного.
Але той один фатально вплинув на розвиток нашої історії і на Україну загалом. В 706 році він публічно виголошує промову, якими він зачаровував публіку, в Софійському соборі. Виголошує її публічно перед Петром І. А Петро І приїхав інспектувати Печерську фортецю. І саме ця промова Феофана Прокоповича в 706 році розпочала просто злет його кар'єри і абсолютне вмонтування уже у московський світ. Він порівняв тоді московського тирана Петра І із біблійним Самсоном. Петрові це так сподобалося, що за 40 років в Києві навіть з'явилася статуя Самсона. Але на цьому це все ще не завершилося. Отже, силою чорного слова, це власне чорне слово, силою чорного слова, а саме 10 липня 1709 року, знову ж таки, в тому самому Софійському соборі, за величезного скупчення народу, знову ж таки, за особисто і присутності царя Петра, він оголошує хвалебну промову не Мазепі, не Мазепі, не на честь Мазепи, попри присвяту йому своєї історичної драми, а на славу переможця Мазепи. А нагадаю, що Полтавська битва відбулася наприкінці червня, здається, 27 червня, а виголошує промову він 10 липня. Він виголошує її гнобителеві Петру І і пише твір панегірик, що називається «Епенікіон» або ж «Звитяжна пісня». Боже, як це сподобалося Петрові І. Ось ця знахідка на київських пагорбах, яка буде тепер так віддано служити Петру і продавати свою батьківщину. Як же ж він називає Петра? Царів славо о Петре. А як же ж він називає козаків Мазепи? Веде біс яросний вас. А як же ж він називає Мазепу? Ганьба нашого віку, диявольський син, єхидяче плем'я, нелюд клятий, мінливий злий зрадник. Люди, а ми шукаємо цього у Пушкіні. Звісно, що в Пушкіні це треба знайти. А про своє замовчуємо? Недобре так робити. Треба наводити оптику на все, аби ми бачили, звідки ця біда до нас іде сьогодні і за що ми платимо. Отже, Петро – батько, не Україна – батько. Петро – батько. Петро І, виявляється, знаєте, що робить? А тепер порівняйте з тим, що ми чуємо від Путіна. Петро І рятує Україну. Не шведи з Мазепою рятують Україну, а Феофан Прокопович, як теперішні Скабєєви і Соловйови, розповідає нам, що Петро І рятує Україну від самих українців і від шведів. Ось вам абсолютне історичне накладання на теперішні обставини. А що люди? А що посполиті на те все кажуть? О, ті, які голосували за опозиційний блок, ті, які голосували за Бойка, ті, які голосували за Вілкула, Новінську. А що вони, оці посполиті, сказали на цю промову Феофана Прокоповича? Боже, та те, що й тепер. Її визнали зразком сучасного ораторського мистецтва. І невдовзі російською і латинською мовою інфоліо видали де? Та в Німеччині. Хто в нас до останнього був союзником Московії? Та сама Німеччина. Але то ще не все, шановне панство. Щоб ви розуміли глибину цієї зради, ось цю українську катастрофу. В 1711 році він знову виголошує похвальну промову. Тоді, коли Пилип Орлик разом зі шведами, разом з поляками намагається відбити в Петра Україну, так як зараз. Намагаються відбити Україну Збройні Сили України. Йдеться передусім про лівобережну Україну. Так, оця, яка спливає кров'ю, яка кожного дня в тривозі червоній, лівобережна Україна. І цю битву під Прутом ми виграли, але тоді московський цар купив турків за 820 кілограмів золота. І таким чином Пилип Орлик не зміг уже увійти у владу в Україні. І що робить Феофан Прокопович за таких умов? Він виголошує чергову свою промову в Яссах, тому що він разом із царем Петром був в його почті, коли були перемовини, які називалися Прутським миром. Він виголошує знову панегірик з нагоди річниці Полтавської битви. Основні посили
відображено в його колаборантському вірші «За могилою рябою». Таким чином, Пилип, таким чином Феофан Прокопович абсолютно і повністю стає на протилежний бік до нашого гетьмана Пилипа Орлика, стаючи повністю на бік Петра І. Така у нас плата за любов до ката. Чим йому заплатили за це все? За ці всі 3 чи 4 промови засадничі, про які я вам дуже скупо, звісно, оповіла. Заплатили тим, що він став професором богослов'я і ректором Києво-Могилянської академії. А хіба сьогодні мало таких, які за посади будуть продавати і матір за шмат гнилої ковбаси? У вас хоч матір попроси, то отдасте, кричить Тарас Григорович з 19 століття. Отже, кульмінація зради Феофана Прокоповича, кульмінація його зради – це його праця, яка називається «Духовний регламент». Що таке цей духовний регламент? Тобто, як українці Москву будували, і як сьогодні українці кров'ю платять за те, що ці зрадники це робили у 18 столітті. 1716 року Петро І наполягає, аби Прокопович виїхав до Петербурга. Він виїздить до Петербурга, стає радником царя. А хто у нас там найближчий сьогодні біля Путіна? Як прізвище цього, що найближчий біля Путіна? Кажуть, що в Одесі народився. Прізвище його Кириєнко, прізвище матері. А якщо мати має прізвище Кириєнко, то батьки хто були? То батьки були українці. Далі, якщо навколо Путіна ми маємо Дерипаску, а звідки ж такі прізвища могли взятися? Та в тих самих українців, які зрадили і пішли служити Путіну і служать далі. Отже, 2 червня 18-го року його призначають ще й на єпископа Псковського, Нарвського і так далі. Але найважливіше, що він пише працю «Духовний регламент» 1720 року. Про що це? Це праця, яка скасовує патріархат. Праця, яка одержавлює церкву. Праця, яка церкву підводить повністю під владу імператора. Це, власне, те, що ми сьогодні маємо в Росії. Тобто в Московії, як бачимо, заклав основи націоналізації церкви в Москві саме Феофан Прокопович. Що він казав? О, послухайте, це те саме, що сьогодні каже Гундяєв. В країні має бути лише один самодержець. Держава не повинна мати реальних конкурентів, які б могли формувати суспільну думку. Церква стає частиною державного апарату. Принцип централізації – це найосновніше, що має бути у цьому єдність і неподільність. Отже, на екран ми виведемо вам основні засади цього духовного регламенту, щоб ви звернули увагу на те, наскільки це хибне мислення і сьогодні є провідним у Московії. Що він робить? Він жорстко критикує Берестейську унію і католицтво, тому що воно в опозиції до православ'я. Далі він критикує, категорично відсуває аристократичну олігархію, тому що олігархом має бути тільки один цар – цар Пьотр. Далі він наполягає на необхідності підпорядкування Христової церкви світській владі. Втілює життя оце поняття цезаропапізму, що сьогодні, попри відновлений патріархат на Раші, а відновили вони його щойно на початку ХХ століття, абсолютно чинне. Тобто московитам це все приписав. Ось цей Феофан Прокопович, що родом із Києва. Саме тоді, у 1721 році, і Московія перестає з подачі Феофана Прокоповича називатися Московією, а називається Росією, тобто грецький варіант української назви Русь. Молодець, Феофан Прокопович. Все, що можна було здати, здав. Ну, там ще перед ним був такий Інокентій Гізель, який для москалів написав історію, що начебто вони своїм корінням у Київ сягають. Отже, шановне панство, крім того, що він був духовною особою, він ще й дуже полюбляв собі всілякі веселощі. І він мало тим переймався, що він духовна особа, що він архієрей, і вів досить відкрите світське життя. І ось наклепа на нього одного разу зробив Яворський, який тоді очолював цей синод, який було створено з подачі Феофана Прокоповича. І Феофан Прокопович разом з царем Петром прийшли перевірити Яворського. І що ж вони побачили? Вони побачили, що гульбище йде повним ходом, а Феофан Прокопович переможно тримає кухоль з вином чи з якоюсь там Францією, не знаю з чим.
І ви що думаєте, він розгубився? Це щоб ви зрозуміли, що це був за характер. Щойно він побачив Петра І, як він відразу виголосив «За здравіє!». Петро І був вражений. І що Петро І сказав Яворському? Можете залишитись, якщо не хочете, їдьте додому, а я побуду в такій приємній компанії. Ось вона мораль тих істот, які колосально вплинули на нашу долю. Після цього Феофану Прокоповичу, ще одна цитата на екран, йому було подаровано багато чого. Так, йому подарували яхту, кажучи сьогоднішнім терміном, якщо ми встигнемо, одно поменше весельної, другое побольше парусної, в просторечі зоветься боєр, іще нової, нарочно по приказанню зділаної для Феофана, какого іще не відано здесь між судами по величині і удобству. Це, власне, щось таке, як яхта олігархів Путіна і самого Путіна. Отже, шановне панство, і ще один епіцентр його зради – це промова на смерть Петра І. Кажуть, що всі ті, які слухали його промову, пам'ятали її до кінця життя. Вона була просто приголомшила, вона вражала своїм панегіризмом. Ми її покажемо вам на екрані, я не встигну вже вам її зачитати, але ви просто побачите, що ці риторичні запитання, що це є, до чого ми дожили о росіяні, що відім, що ділаєм, Петра Великого погрібаєм, ні мечтання лісе, ні сонної лі нам привідєні, тобто оцей принцип нагнітання, це називається амплифікація, він реально дуже впливав на публіку, тому коли згадувала імператриця Єлизавета, це донька царя Петра, то вона казала, що навіть через 10 років, згадуючи це, ми плакали, тому що промова була колосальна. Цей чоловік не зупинився у прославленні московських царів. Тому після смерті Петра І він сприяє на престол сходженню Катерини І. Потім він здійснює обряд коронації наступної московської цариці Анни Іоаннівни, а потім він бере найактивнішу роль у возведенні на престол цариці Катерини ІІ, це той перший, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову-сиротину. Чомусь про Феофана Прокоповича ми тут забули, і треба казати, хто їм допомагав це робити. Отже, крім сіл, він володів кількома дерев'яними кам'яними будинками у Москві та Петербурзі, мав велику бібліотеку вартістю 4500 карбованців та багато цінних речей. Отже, наслідки цієї діяльності. Майже 200 років Московська церква залишалася і залишається досі ідеологічним придатком імперії. І зробив це все українець Феофан Прокопович. На екран виведемо, власне, вам цю основну цитату. Українець Феофан Прокопович назавжди змінив обличчя Росії, перетворивши її на імперію. Навіть відновлення патріаршества, революція, епоха радянського атеїзму не змогли вбити його напрацювань. Щойно ми тепер силою Збройних сил України і кожен силою своєї діяльності вбиваємо ось напрацювання цього великого зрадника України. І остання думка від Івана Франка. Нова інтелігенція, викликана Київською академією, політично і соціально індиферентна, тягла до Московщини, як до обіцяної землі, кар'єри і доходів. Тільки у деяких освіченіших одиниць між козацтвом держалися ідеї про давню козацьку волю та про боротьбу з бусурманами та ляхами. Отже, не відступаймо від боротьби за нас самих. Слава нації, смерть ворогам, а про зрадників треба знати, аби не йти їхнім шляхом.